Вже з 1 березня комунальне підприємство «Сміла Комунтеплоенерго» можуть від'єднати від газопостачання. Принаймні, таке доручення офіційно НАК «Нафтогаз України» надіслав ПАТ «Черкасигаз». Причина – порушення умов договору та заборгованість за спожитий газ. Те, що стосується балансу, я дам вам інформацію, яка була коротенько на 1 січня 2019 року. Дебіторська заборгованість – 24 мільйони 534 тисячі. Кредиторська заборгованість – 86 мільйонів 771 тисяча. Нарахування за грудень ми зробили в розмірі 23 мільйони 808 тисяч. Тобто на кінець року підприємство в зв'язку з певними діями по розбалансу за лютий і за листопад має прямі збитки в розмірі 44 мільйона гривень. Це є дійсно правда і об'єктивна реальність. Проте новий керівник теплопостачального підприємства, котрий обіймає посаду директора менше тижня, або ж справді не усвідомлює усю складність ситуації, або ж в умовах реальної загрози відключення підприємства від газопостачання, залишається оптимістом. Ну, лист вже ж не про припинення газопостачання, а лист з певними цифрами, які не відповідають дійсності. Один пише «ето», а ми будемо писати «то». То це лист за чиїм підписом? Ну, НАК «Нафтогаз» прислав. Ні, НАК «Нафтогаз». Буде. Сподіваюсь, ми дотопимо нормально все. Нині найвище керівництво та тепловики «Сміли» покладають надію на поворотну фінансову допомогу з області для оплати природного газу в сумі понад 30 мільйонів гривень. При цьому мовчать, хто із яких джерел повертатиме борг, але наголошують – готові відповідати перед громадою.